ваше звернення. Сьогодні ми розпочинаємо офіційно вашу роботу, хоча ви вже працюєте певний період. Хочу привітати кожного із вас із офіційним відкриттям єдиного центру реагування на екстрені виклики в місті Львові. Сьогодні ми покриваємо цим центром роботу міста Львів, а також Львівської області. Проте незабаром на вас так само будуть покладені обов'язки отримувати дзвінки також від всього західного макрорегіону. Ви сьогодні є воротами, західними воротами в Україну. Велика кількість гостей заїжджають на територію України саме через Львівську область, через Західну Україну сьогодні. Далі ми рухаємось в місто Дніпро, місто Одеса, і ми маємо покрити до кінця 2024 року всю Україну. Запуск служби 112, єдиного номера 112, це є наше зобов'язання перед нашими європейськими партнерами. Вам бажаю успіхів, плідної роботи, ефективної роботи і всього вам найкращого.